Дніпрянка Інга – мати 7-річного Тимура. З вересня її син пішов у перший клас. Жінка занепокоєна питанням безпеки дитини. Ми пішли у школу, де є бомбосховище, не оту, де ми записані, бо немає у нас бомбосховища у школі нашій. Сирени лунають по кілька разів на день. І, звісно, я як мати дуже хвилювалася за це, що робити, як буде діяти моя дитина, як вона буде реагувати, бо вона ще маленька. Інга каже, аби завжди бути поруч, навіть взяла відпустку на роботі. Я у прямому сенсі сиділа під школою, караулила, бо я знала, що зараз буде сирена, вони всі будуть бігти у бомбосховище. Я ходила разом з ним, я брала його за руку, я його заспокоювала, казала, там, Тимурчик, все нормально, це ось там навчальна сирена, повинні там спуститися у бомбосховище. Коли минуло декілька тижнів, звикли всі – і діти, і дорослі. Втім, чи змогла б Інга забрати сина з укриття, якби захотіла? Чіткої відповіді немає, каже юрист. Нормативно ніхто не має права забороняти батькам забирати дітей. Але формально повітряна тривога – це сигнал про небезпеку. І таким чином можна це підтягнути цю ситуацію до того, що батьки свідомо своїми діями наражають на небезпеку свою дитину. Попри відсутність відповідного закону, освітній омбудсмен на своєму сайті забороняє батькам забирати дітей з укриттів. Нагадуємо, що батьки не можуть забрати дитину з укриття під час повітряної тривоги, а педагог, відповідно, не має права відпустити дитину з укриття навіть на прохання батьків. До завершення повітряної тривоги дитина повинна залишатися в укритті, адже так батьки наражають на небезпеку і себе, і дитину. Втім, батькам хвилюватись не варто, впевнена директорка наукового медичного ліцею. Укриття в навчальних закладах облаштовані так, щоб було не лише безпечно, а й комфортно. У них діти і відпочивають, і навчаються. Не залишаються і без обіду. Якщо повітряна тривога, ми взяли свій ланчбокс, закрили. Ті, що знаходяться на першому поверсі, вони спускаються в укриття. Це вже у нас є практика. Ті, що в укриттях, це нижній поверх, ви дивились, вони продовжують і навчання, і харчування там. Окрім ланчбоксів, фахівці рекомендують покласти в рюкзак записку від батьків, у якій вказано прізвище, ім'я по батькові учня, дата народження, адреса проживання, контакти родичів, сімейне фото. Також варто зазначити в цій записці резус-фактор і групу крові дитини. Ксенія Семененко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».